Це перші чотирилапі пацієнти стерилізаційного пункту у місті Золотоноша. Їх, а також усіх безпритульних псів у районі відтепер стерилізуватимуть. За словами зоозахисників, це єдиний гуманний спосіб зменшити кількість бродячих собак. Проблема в нас настільки серйозна із тваринами, так? Це ж проблема не лише екологічного такого спрямування, це й соціальна проблема, проблема безпеки людей на вулицях. На Черкащині працює три таких стерилізованих пункти у Золотоноші, Катеринополі та Каневі. Їх створили за грантові гроші Фонду підтримки місцевих ініціатив, що при посольстві Канади в Україні. Усього іноземці виділили на це майже півмільйона гривень. У Золотоноші є проблема із безпритульними тваринами. Ми спілкувалися із місцевими, вони підтвердили. У минулому в Канаді ми мали таку ж проблему, але ми відкрили схожі центри стерилізації у містах і селах. Нині нам вдалося виправити ситуацію. У стерилізаційні центри закупили необхідні медикаменти і спецзасоби, обладнали вольєри. Також при стерилізаційних центрах діє комунальна служба відлову тварин. У нас є пневмооружие, спеціально сюди вводиться препарат, воно розборне, тоді заряджається, їх временно поміщаємо, відлавлюємо собак в клітки, тоді привозимо, тут їх стерилізуємо. У стерилізаційних закладах собак ще й вакцинуватимуть проти сказу, отримуватимуть центр за гроші з міського бюджету. Оплата тільки людей, які будуть тут обслуговувати, і зовсім невеликі кошти на ті матеріали, які будуть витрачатися. Це в межах 150-200 тисяч гривень на рік. Я думаю, що це і сюди ж буде входити і вакцинація від сказу. Дані про вакцинованих і стерилізованих собак вноситимуть до відкритої електронної бази. У ній кожен охочий зможе вибрати і прихистити тварину. Згодом такі центри мають з'явитися по всій Черкаській області. Згідно із спеціальною програмою, їх мають відкрити до 2020 року. Гроші на це шукатиме районна влада.